Діточки, спробуйте відгадати загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Дітки, здогадались, хто це? Так, дітки, це ластівка. Спробуйте відгадати ще одну загадку. Відлітають за моря у далекі края, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх лелеки, дітки. І лелеки, і ластівки – все це, дітки, перелітні птахи. Тож у нас сьогодні мова з вами піде на занятті про перелітних птахів. Послухай, як гарно співають пташечки весною. У кожної пташки своя пісня. Зозуля кує, а ластівка цвірінькає, соловейко тьохкає. Але не всі птахи мають голос і вміють співати. Наприклад, лелека. Він ляскає дзьобом, і цей його так званий спів називається клекотання. Тож лелека клекоче, а лебідь крякає. Пропоную тобі відгадати мої загадки. Будь уважний. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Що це за пташка? Це ластівка. Ластівка цвірінькає. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Це лелека. Послухай, як клекоче лелека. В лісі на зеленій гілці, ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Соловей тьохкає. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Зозуля кує. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебідь. Лебідь крякає. Пропоную пограти в гру. Подивись і назви пташку, яка з'явиться на екрані. Ластівка, лелека, зозуля, лебідь, соловей. Ти дуже уважний, і ми з тобою чудово пограли. Сподіваюся, діточки, що вам сподобалося слухати спів перелітних птахів, відгадувати загадки про птахів. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!